В родинному колі благодійний фонд «Громад Рідня» в урочистий спосіб подякував волонтерам, які долучалися до співпраці протягом року, а їх було чимало, близько 600. Всі вони брали участь у реалізації того чи іншого проекту та громадських ініціатив. Благословив захід та подякував людям доброї волі, які віддано працювали і творили на благо громади, єпарх Стрийський, владика Тарас Сеньків. Я вам дуже дякую за те, що ви будуєте не так, можливо, матеріально, але духовно образ завтрашньої людини. Ну і також вручили подяки за ініціативність і добре серце найактивнішим.